Любомир. За цим іменем одна з найвизначніших постатей – людина, здатна змінити буквально кількома словами життя мільйонів, напрямити, розрадити і підтримати. Врешті, це вказівник, який своєю мудрістю буквально рятує українців від багатьох пропастей. Люди давно визнали Любомира Гузера своїм духовним лідером, тому й народилася ідея створення цілого повнометражного фільму, який охопить не лише безпосередні миті життя кардинала, а й занурить глядача у минуле, у знакові події 19 століття. І творитимуть кінострічку всім світом. Сама постать вже є відома. І що зацікавило би пізнавати краще або хотіти пізнати, я думаю, що якщо ми почнемо розповідати не про, і таке завдання собі ставимо, зрештою, розповідати не про людину, тобто як портрет його, ось він такий, він побожний, він хороший, він це, але завдання є все ж таки через призму його життя, а воно складне, воно було різноманітне, говорити про життя його сучасника. Ми не хочемо робити ікону, ми хочемо зробити фільм про живу людину з своїми проблемами, своїми роздумами. І я думаю, що це не буде біографічний фільм, це буде фільм про особистість. Життя Любомира Гузера видалось дуже насиченим від самого народження. Він прийшов у цей світ у рік Великого Голодомору. Відтак пережив війну, еміграцію, пішов у чернецтво, вивчав мови і культури. Він – єдиний українець, який міг стати папою римським. І навіть нині він мало спочиває, і ми чуємо його бадьорий і гучний голос, готовий до нових викликів. Коли мені запропонували цей фільм, я тою гадкою не є захоплений. Але я заходився взяти на себе той тягар, бо то для мене буде дуже поважний тягар. На що? Щоби може допомогти молодим людям, ті, які сьогодні вже 15 чи більше років мають, зрозуміти, як виглядала минувшина, в яких обставинах виростали їхні батьки та дідусі. Це не розходиться про мене. Я тут цілковито неважна постать. Я є тільки примір, один з дуже-дуже багатьох, які прожили часи різних окупацій, воєн. Я жив поза межами України. Як виглядало то життя поза межами України? Чи зараз після війни, чи пізніше? І то є причина, чому я на це згодився. Проект «Любомир» – це пов'язані між собою документальний фільм та перший в Україні веб-документарі. На сайті «Любомир.нет» з'являтимуться зібрані розповіді героїв, думки експертів, історичні розвідки, архівні відеоматеріали та документи. Надсилати фото і відео, теми для інтерв'ю, а також надати допомогу у фінансуванні зйомок зможе кожен. Прем'єру ж екранного фільму запланували на 24 серпня 2014-го. Юлія Зорин, Денис Фордин, Олександр Савранський, ЖВ ТІВІ.